Українці можуть залишитися без польських пенсій. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і зараз я вам детально поясню останній законопроєкт відносно польського ладу, тобто програми «Польський лад», яку ви вже, напевно, знаєте. Якщо це так, напишіть слово «петарда» в коментарях під відео. Ну а зараз тиснемо лайк і запрошую, друзі, до перегляду. Тому що з'явився законопроєкт про зміну про пенсії в Польщі, так звану емеритуру, і там є багато змін. Але, як ми знаємо, деякі зміни несуть незрозумілу інформацію, і також в цьому законопроєкті пропонується, щоб українці, які будуть тут проживати, вони мають можливість на даний момент це дораховувати свій стаж в Україні, доплюсовувати його в Польщі, і таким чином в перерахунку на злоті отримувати тут пенсію. І пенсію цю можна отримувати, зголосившись до такої установи в Польщі, яка називається ЗУС. Думаю, що багато українців отримують польську пенсію в Польщі. Якщо це так, напишіть, будь ласка, в коментарях про це, як вам вдалося її отримати. Отака, друзі, коротка інформація. Сподіваюся, що цей законопроект, який буде уже втілений, напевно, найближчим часом, а закони ви знаєте, як пишуться, вночі, коли всі сплять і ніхто про це не знає, і що цей закон не набере такої чинності, і ті українці, які хотітимуть тут проживати постійно і отримувати свою кровно зароблену пенсію за все життя, зможуть її отримувати. І, звичайно ж, якщо у вас з'явиться якась інформація відносно цього законопроєкту, прошу, будь ласка, написати мені її на email мій, який є в описі до цього відео, або ж на Instagram. За що я буду вам вдячний, і всі ті українці, які дізнаються потім про ці зміни, також будуть вам вдячні. Мені цю інформацію повідомила досить важлива людина, і думаю, що вона буде дивитися це відео, за що їй тисну дуже сильно руку. Ну і, звичайно ж, друзі, я буду вас інформувати про будь-які зміни, які тільки можуть відбутися в Польщі відносно українців. Ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд, та побачимося, друзі, в наступному відео.